Пане Оресте, я дивився ваші нещодавні розмови з моїми колегами з громадського радіо. Ви там коментували частково ситуацію довкола Вугледара, бо напрямок, за який відповідає 79-та окрема десантно-штурмова бригада, він поруч, і я так розумію, ситуації на напрямках, які поруч, вони відповідно впливають на те, що бачите ви. Як би ви визначили ось ту ділянку фронту, частково, якщо можете, скажіть про Вугледар, частково про те, за що відповідає ваша бригада? Ну, власне, наша бригада, 79-та окрема десантно-штурмова Таврійська, вона відповідає за фактично лівий фланг оборони міста як Вугледар. Тобто на нашому напрямку ворог намагається рухатися до Вугледара і до Курахового. І наші десантники ламають ворогу ці плани, намагаються всіляко стримати це просування, хоча ворог щодня намагається прорвати нашу оборону, щодня фіксуємо ворожі штурми. Росіяни часто застосовують бронетехніку, фактично атакують колонами. Сьогодні, правда, дещо обмежили використання техніки, здебільшого були піхотні штурми, у яких 7 окупантів загинуло, 8 отримали поранені. Пане Оресте, я хочу, щоб наші глядачі зараз звернули увагу на той QR-код, який можна побачити в куточку цього екрану. Це збір, який проводить ваша бригада, але тут важливо розуміти, що це потреба не військових, це потреба всіх нас з вами. Тому, будь ласка, якщо ви зараз тримаєте і дивитесь нас, тримаєте телефон в руках, будь ласка, наведіть на цей QR-код, просканируйте його і відправте певну кількість грошей, яку можете відправити, якщо це навіть 10, 20, 50, хто може 100, а навіть 1000 гривень відправити. Будь ласка, зробіть це, бо у бригади є певні потреби. Пане Оресте, ви можете зараз розказати детальніше, на що збираєте? Найперше, спасибі вам і вашій аудиторії за цю підтримку. Нам це дуже важливо. В принципі, українці часто можуть побачити на ресурсах нашої бригади, як таврійські десантники, ну, фактично, в виробничих кількостях знищують російську бронетехніку, палять російські танки, БМП, МТЛБ, нищать ворога, ліквідовують його піхоту. Але все це за допомогою, завдяки злагодженій системі вогневого ураження. І далеко не останнє, якщо можливо, навіть не основне місце у цій системі займає, власне, розвідка, аеророзвідка, це розвідувальні дрони. І, власне, цей збір, він на мавіки, на денні і нічні дрони, які допоможуть нашим десантникам вчасно виявляти російські колони ще задовго до того, як вони наблизяться до наших передових позицій. Завдяки цим дронам ми можемо вражати ці колони, коригувати вогонь нашої артилерії, коригувати роботу наших операторів ударних дронів, відповідно, палити цю техніку ще далеко на підступах. Це те, що береже життя наших десантників у передових окопах. Тобто ми не даємо ворогу до них наблизитися завдяки, власне, розвідувальним дронам, які коригують вогонь по тих бойових порядках окупантів, які наступають. А давайте для розуміння, щоб наші глядачі розуміли, чому саме мавіки, чому саме розвіддрони дуже потрібні нашим військовим, ну і нам з вами, як я вже сказав. Просто поясніть на простому прикладі, скільки живе мавік на фронті? Один. Мавік на фронті може жити різну кількість днів. Це, звісно, не є якийсь тривалий період часу, але повірте, ми не шкодуємо дронів для того, аби виявити і знищити ворога. Нам важливіше життя нашого одного десантника, і ми не шкодуємо щоб дронів для того, щоб зберегти це життя. Нам передусім важливо вчасно виявити ворожі колони, які намагаються ще тільки виїхати на рубіж атаки, і це вдається з допомогою розвідувальних дронів, у тому числі таких відносно дешевших, такого рівня тактичного, тобто мавіки. Це дуже ефективна навіть зброя у руках наших десантників, бо часто до мавіків наші воїни фактично приєднують так звані скиди, і цими скидами прицільно знищують як піхоту, так і техніку. Власне, нещодавно ми спілкувалися з мавіка зі скидами, і він за допомогою цих дронів ліквідував фактично батальйон
російської піхоти. Тобто ось яка ефективність цих дронів, тобто завдяки дронів можна ліквідовувати величезну кількість ворожої піхоти. Тому я буду дуже вдячний, якщо ви приєднаєтесь до збору. Ну, ще раз, беремо в руки смартфони, наводимо QR-код, скануємо, далі все просто, відправляємо гроші. Пане Оресте, тоді давайте трошки поговоримо про портрет ворога. Ще одна ваша цитата з нещодавнього інтерв'ю. Ворог втрачає кілька десятків штурмовиків, я так розумію, там це навіть за день, за певний проміжок часу. Але тут в мене виникає питання, аби в нас було правильне розуміння, як виглядає ворог. Наскільки він навчений, наскільки добре екіпірований і наскільки враховує ось ці помилки попередніх штурмів? Почну з першої частини запитання. Окупанти дійсно не рахуються з втратами. Буквально кілька днів тому ворог кинув на позиції Таврійський десант таки 44 одиниці бронетехніки, і у цій атаці загинуло 28 окупантів. І ще 22, якщо не помиляюся, були поранені і зараз розповідають про зустріч з таврійськими десантниками десь у шпиталях. Ворог дійсно втрачає величезну кількість людей і постійно ми відстежуємо, наша розвідка відстежує, як ворог поповнює свої ряди, постійно привозить це гарматне м'ясо, аби далі кидати у ці суїцидні атаки. Щодо екіпірування, варто відзначити, наших десантників значно кращого рівня, ніж те екіпірування, яке наші десантники спостерігають на ліквідованих вже окупантах. Їхня навченість вже не така, як була раніше. Дійсно, це вже дуже часто представники такого маргіналітету російського, це колишні зеки, це люди, які потрапили в якусь боргову кабалу, які погрузли у кредитах і намагаються всіляко якось здобути ці 200 тисяч рублів, які обіцяє російська Міноборона, і вони йдуть на цю війну, не розуміючи масштабу цієї війни і що їх чекає, коли вони заходять у смугу оборони нашої бригади, але коли вже потрапляють сюди, бачать цей масштаб, відчувають справжню міць таврійських десантників, ну тут вже пізно, їм доводиться вже гинути. Пане Оресте, тоді ще одне важливе поточнення для тих, хто хоче допомогти безпосередньо вашій бригаді. Є не тільки QR-код, а й номер картки. Це якраз зазначено в темі внизу екрану. Будь ласка, також звертайте увагу. Відправляйте гроші будь-яким зручним для вас способом. Хотів вас поточнити щодо роботи FPV-дронів та розвіддронів безпосередньо на вашому напрямку, бо часто можна почути такий вислів, що сучасна війна, вона не дає такий фактор несподіванки, бо як ворог спостерігає за нами, так і ми спостерігаємо за ворогом. І тут важливо, чи є в нас розуміння і протидія всім цим залам російським, всім цим орланам 10 і так далі, і так далі, і так далі. Ви маєте абсолютно рацію, досягнути фактора якоїсь раптовості у такій війні, яка власне зараз відбувається такій інтенсивності бойових дій, яка зараз відбувається на нашому напрямку, ну фактично неможливо, як і з нашого боку, так і з боку ворога. Наша аеророзвідка дуже глибоко фіксує будь-які пересування ворога, будь-яке висування для атаки. Дійсно, розвідувальні дрони працюють у такій кооперації з операторами ударних дронів, тобто розвідувальний дрон, він виявляє, умовно кажучи, цілі штаки ворожі, тобто шукають укриття, бліндажі, шукають розміщення наших артилерійських, зенітних систем, наших танків, нашої бронетехніки. Відповідно, в ці точки, по цих цілях, які виявляють розвідувальні дрони, вже працюють ударні дрони, так звані навіть відносно недорогі FPV. І це велика загроза як для ворога, так і для нас. Це те, що паралізує логістику у 5-7-кілометровій зоні до лінії фронту дуже суттєво. А щоб зрозуміти, да, для наших глядачів в першу чергу, бо коли ми, знаєте, говоримо там ускладнити логістику, це така для наших глядачів, можливо, трохи загальна фраза. А направду, як це виглядає? Бо для бійця, який знаходиться безпосередньо на нулі, потрібно доставити воду, їжу, снаряди, все необхідне, зброю безпосередньо, боєкомплект. І в умовах, коли це зробити складно, наскільки ось прострілюється ось ця ділянка, яка безпосередньо поблизу до нуля? 2, 3, 5 кілометрів. Як це виглядає?
Скажу відверто, ділянка фактично 2-3 кілометри до нуля. Це надто ризикована ділянка для пересування будь-якої техніки. Тобто, я думаю, що ті, хто зараз стежить за бойовими діями, розуміють, що фактично наша сталева піхота, наші десантники йдуть на передній край, на нуль, фактично ногами і несуть усе своє забезпечення в руках, так безпечніше. Всі це розуміють, бо будь-яке авто, будь-яка бронемашина, яка з'являється у цій особливо небезпечній зоні, яка прилягає до лінії бойового зіткнення, це 1-2-3 кілометри, ну це вкрай небезпечно, бо небо над селом Костянтинівка, де, власне, тримає оборону 79-го, ну це аеропорт, це воно кишить від дронів, як наших, так і ворожих, і вони постійно шукають, намагаються ускладнити наші будь-які пересування, як захід на позиції, так і підвезення боєкомплекту. Пане Оресте, я вам надзвичайно вдячний за той час, який ви приділили Апостроф ТВ. А щоб бути надзвичайно вдячним по-справжньому, я пропоную нашим глядачам звернути увагу ще раз на QR-код та на номер картки і перевести необхідну кількість грошей, скільки можете, 10, 20, 50 тисяч гривень, скільки вже вам вдасться, на номер бригади, аби вони могли забезпечити себе розвіддронами. Якщо ви дивитесь цю трансляцію не в прямому ефірі, а в Ютубі, це також можна зробити. Знаєте, часу для донату завжди вчасний. Буде така тавтологія в мене. Пане Оресте, ще раз вам вдячний. Нагадаю, для наших глядачів, Орест Дрималовський, представник прес-служби 79-ї окремої десантно-штурмової Тарвірійської бригади, був гостем цієї частини ефіру «Апостроф ТВ».